Мої вітання всім любителям спорту Сумщини, про наших земляків у складі української олімпійської команди на іграх у південно-корейському Пхенчхані. Про результати наших легкоатлетів як на міжнародних, так і на внутрішніх всеукраїнських змаганнях. Про перемоги баскетболістів і поразку футзалістів СумДУ у матчах першості України у вищій і першій лігах відповідно. Про команду хокеїсток-ветеранів, яка вже готова поборотися за нагороди першого чемпіонату світу з класичного хокею на траві. От про що і не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт-ревю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту. Наступної п'ятниці у південно-корейському Пхенчхані урочисто відкривається зимова олімпіада. Україну на найпрестижніших зимових змаганнях чотириріччя представить делегація з 33 атлетів, які змагатимуться у 9 з 15 видів спорту, що включені до програми ігор – біатлоні, лижних гонках, гірських лижах, фігурному катанні, сноубордингу, фристайлі, санному спорті, скелетоні та лижному двоборстві. Для підготовки наших олімпійців Україна впродовж останніх 4 років витратила понад 265 мільйонів гривень. Затвердив український уряд і суми призових за олімпійські нагороди – 125, 80 і 55 тисяч доларів відповідно за золото, срібло і бронзу. 33 олімпійці – це найменша кількість спортсменів, які виступатимуть під жовто-блакитним прапором на зимових іграх. Втім, кількість аж ніяк не впливає на якість. Серед наших олімпійців – представники 11 областей і столиці України. І найприємніше те, що сумчан у складі команди найбільше – 6. Це біатлоністки сестри Валентина і Вікторія Семеренко, а також уся команда лижників – Андрій Орлик, Олексій Красовський, Марина Анцибор і Тетяна Антипенко. І якщо в лижах чого там гріха таїти, ми скоріше за все будемо статистами, то жіноча команда біатлоністок – сповнена рішучості повторити свій сочинський успіх на іграх 2014-го, де українки здобули золоті нагороди у естафеті. Як би там не було, кулаки триматимемо за всіх наших земляків, яким зичимо показати свої найкращі результати. Якраз напередодні виліту до Пхенчхана українські лижниці в Алма-Аті взяли участь у відкритому чемпіонаті Казахстану. Сумчанка Марина Анцибор у гонці вільним стилем стала срібною призеркою, Валентина Шевченко з бронзою, а ще одна наша землячка Тетяна Антипенко посіла 4-те місце. Що ж до змагань класичним ходом, то Шевченко фінішувала 5-ю, Анцибор на 7-й, а Антипенко на 9-й позиції підсумкового протоколу. Двоє студентів Сумського державного університету, підопічних Сергія Колісніченка, відзначилися у португальському містечку Одівелаш на змаганнях розіграшу континентального кубка з боротьби дзюдо. Андрій Колесник з бронзою у вазі понад центнер, медаль такого ж гатунку Богдана Ядова, вагова категорія 66 кілограмів. Готуючись до чемпіонату світу з легкої атлетики, уродженка обласного центру Анна Плотіцина виграла біг на 60 метрів з бар'єрами на міжнародних змаганнях у французькому Мондвіллі. Як і срібна призерка американка Джейн Барбер, вона показала результат 8,16 секунди, втім фотофініш виявив незначну перевагу українки, яка у забігові мала ще кращий результат 8,12. Третьою і четвертою фінішували британка Ясмін Міллер і угорка Лука Козак, у яких по 8,17 секунди. Відзначу тих наших земляків, які стали переможцями і призерами юнацького чемпіонату України з легкої атлетики. Срібний призер чемпіонату світу минулого року у змаганнях дискоболів білопільчанин Олексій Кирилін виграв змагання зі штовхання 5-кілограмового ядра 16 метрів 96 сантиметрів. Вихованець тренерського подружжя Олексія і Людмили Шелестів Микола Рущак Сумського району – бронзовий призер у спортивній ходьбі на 5000 метрів 24-42-95. Медалі також гатунку у сумчанки Катерини Стадник на 200-метрівці 26-31 і охтерчанина Олександра Карпенка на цій же дистанції 23,21 секунди. А юнацька збірна Сумщини, за яку бігли Олександр Гринь, Вадим Дунь, Олександр Карпенко і Гліб Воблий, виграла естафету 100, 200, 300 і 400 метрів з результатом 2 хвилини 4,64 секунди на 30 сотих, випередивши рівненців. Три медалі здобули наші земляки першого дня чемпіонату України з легкої атлетики серед юніорів, який приймає обласний центр. Ігор Гончаренко з бронзою у спортивній ходьбі на 5000 метрів 22,35,77 секунди. Євгенія Мучарова медаль такого ж гатунку вибрала у бігові на 400 метрів 58,16, а Ярослав Демченко святкував перемогу на цій же 400-метрівці 48,98 секунди.
Баскетболісти Сумдиу у двох домашніх матчах 9-го туру першості України серед команд вищої ліги приймали дублерів Дніпровського Дніпра і двічі змусили суперників залишати майданчик переможними. Суботній матч політехніки виграли з рахунком 100-77, а наступного дня переграли дніпрян 102-91. Після 18 зіграних матчів команда Андрія Білозерського і Ярослава Ковальова на четвертому місці турнірної таблиці групи 1, маючи 28 очок. У Кропивницького золотого віку 32, по 30 набрали миколаївський Нікобаскет і кременчуцький Кремінь 1 США 2. 7 лютого в Берліні жіноча національна збірна України з індорхокею, сформована винятково з сумчанок, почне боротьбу на 5-му чемпіонаті світу з індорхокею. У групі підопічні Світлани Макаєвої зіграють з німкенями, чешками, намібійками, росіянками і австралійками. Саме останні і будуть суперницями України у стартовому матчі чемпіонату світу. Нагадаю, на недавньому чемпіонаті Європи в Празі наші хокеїстки посіли 5-те місце, а на попередньому чемпіонаті світу в Лейпцигу були 6-ми. Почавши грати у хокей на траві хто 20, хто 30, а хто й 40 років тому, вони лишаються нерозлучними з ним і до сьогоднішнього дня. У 2017-му з числа гравців колишнього Боровісника, який під керівництвом Володимира Гончаренка починав розвиток хокею на траві на Сумщині, була сформована команда, якось язик не повертається сказати, ветеранів. Втім, свого віку наші хокеїстки зі стажем аж ніяк не соромляться. Більшості гравців ветеранської команди або ж 50, або ж трохи понад цю цифру. А є серед них одна хокеїстка, якій вже виповнилося 60 років. У різні роки ті, хто не старіє ані душею, ані тілом, виступали у складах команд Сумщини, які тренували заслужені тренери України Володимир Гончаренко, Віталій Лапицький і Микола Шаповал, згодом Світлана Макаєва. До речі, серед гравців ветеранської команди 8 майстрів спорту міжнародного класу, а Ольга Гончаренко, саме вона і є ініціатором створення ветеранської команди хокеїсток, і Лариса Пайменко мають звання майстрів спорту як Радянського Союзу, так і Незалежної України. Минулого року сумчанки взяли участь у двох ветеранських турнірах в Білорусі. І якщо на весняному індорхокейному в Гродно лишилися четвертими серед 7 команд, то восени в Мінську, де перемогу виборювало 8 претендентів, здобули бронзові медалі. За місяць у тому ж Гродно відбудеться ще один міжнародний турнір, до якого наші хокеїстки готуються вельми наполегливо. Починаючи розвивати цей вид спорту, майже 40 років тому, мабуть, важко було уявити, які наслідки будуть з цього початку. Набравши тоді молодих дівчат, красивих молодих дівчат, дивлячись на майданчик, можна сказати, що зараз вони тільки красиві. Дехто з них повернувся в цю залу через 30 років і взяли знову в руки клюшку. Приємно те, що в місті Суми, в одному з перших в Україні, почав розвиватись цей олімпійський вид спорту хокей на траві, який, до речі, медичною комісією Міжнародного олімпійського комітету ще в далекому 1980 році був визнаний самою сприятливою грою для жінок. І ми бачимо, що зараз на майданчику зібралися, мабуть, три покоління, може й більше поколінь дівчат, які почали і займалися цим видом спорту. На жаль, ветеранський спорт в Україні державної підтримки немає. А відтак на міжнародні змагання як індивідуали, так і команди з ігрових видів спорту вирушають за власні кошти. І сподіваються на спонсорську підтримку. До речі, у серпні 2018-го іспанська «Барселона» прийматиме перший чемпіонат світу з класичного хокею серед ветеранів. Відгукніться ті, хто має таку можливість підтримати наших дівчат. Вони здатні на більше, аніж самі уявляють. Національна збірна України з футзалу з нашим земляком Миколою Білоцерковцем у своєму складі на чемпіонаті Європи у Словенській Любляні виграла перший матч групового турніру у румунів 2-0, після чого була бита португальцями 5-3. Серед авторів голів за Україну Білоцерковець не значиться, хіба що у матчі з румунами на 17-й хвилині був попереджений жовтою карткою.
У чвертьфіналі, до якого українці вийшли з другого місця у групі С, команда Олександра Косенка зустрічалася з іспанцями і, пропустивши на 18-й хвилині матчу, була змушена припинити боротьбу за нагороди Європейського футзального чемпіонату. Футзальна команда Сумського державного університету на щиті повернулася з Одеси, де зіграла проти місцевого МКВ матч 9-го туру першості України у першій лізі. Сумчани забили у цій зустрічі 3 м'ячі, одесити 1, але ж перемога, як це не дивно і не парадоксально, за командою з Південної Пальміри. Справа у тому, що політехніки Прощенко і Куц відзначилися автоголами, а відтак МКВ святкував перемогу з рахунком 3-1. Найближчої п'ятниці, 9 лютого, футзалісти СумДУ у домашньому матчі першості України спробують реабілітуватися перед своєю торсидою, приймаючи черкаського Дніпра. Матч почнеться о 16:30 на паркеті спортивного комплексу Інституту фізкультури педагогічного університету. Відбулися матчі 4-го туру першості України з футзалу серед команд другої ліги. У групі 2 Суми Хімпроми з ДПУ приймав Конотопського Локомотива, якого нещодавно переграв у гостях, і цього разу суперники обмінялися голами. А Роменський рятувальник, який вдома у пропущеному матчі 3-го туру зустрічався з Чернігівською академією ЧНТУ, розчавив суперників 11-3. Саме романчани і очолили турнірну таблицю квартету групи 2 з 9 очками, по 7 у студентів СДПУ під прапором Суми Хімпрома і конотопських залізничників. Чернігівчани ж з нулем на позиції одноосібного аутсайдера. Що ж до групи 3, то у ній у рамках матчу 4-го туру зустрілися лідери і фаворити – «Фудцентр» і «Технологія». Остання зазнала поразки 1-4. До того ж, Руслан Острога з «Фудцентр» на 36-й хвилині матчу не реалізував дабл-пенальті за пробивний фол. Втім, поступившись, «Технологія» залишилася лідером квартету, маючи 9 очок і кращі додаткові показники, аніж «Фудцентр». Лекс ВСК записав до турнірного активу технічну перемогу над «Нікмас» і поступається 3 очками парі лідерів. Минулого вікенду визначилися одразу 3 напівфіналісти розіграшу Кубка Асоціації футзалу Сумщина. «Технологія» перемогою над одним з лідерів вищої ліги Асоціації футзалу Сумщини «Сервіс Люкс» з сухим рахунком 4-0 певним чином підсолодила гірку пігулку поразки від «Фудцентру» у матчі першості України у другій лізі. А от у двох інших чвертьфіналах голів було менше, втім боротьба за перемогу була значно запеклішою. «Динамо» у першому чвертьфіналі суперничало з «Суми Обленерго» і вже до початку матчу виглядало значно скромніше, принаймні з огляду на кількість гравців на лаві запасних. От чого не скажеш про поведінку силовиків на майданчику спортивного комплексу Інституту фізкультури педагогічного університету. Практично з перших хвилин матчу динамівці грали 5 польовими, створюючи ледь не щохвилини вкрай небезпечні моменти перед воротами енергетиків. Команда Євгена Хабовця надійно тримала захист, і у підсумку до перерви глядачі на трибунах голів так і не побачили. Все найцікавіше відбулося у другому таймі. На 31-й Олег Стародубець одержав швидкий пас з глибини захисту своєї команди від номінального кіпера і, не вагаючись, спрямував м'яча у ворота Суми Обленерго. Втім, вже за пару хвилин рахунок став нічийним завдяки зусиллям граючого тренера енергетиків Євгена Хабовця. 38-ма хвилина. «Динамо» вкотре атакує у більшості і реалізує свою чисельну перевагу у нападі. Руслан Дяченко виводить свою команду вперед 2-1. А менш ніж за хвилину у складі силовиків відзначився Михайло Охріменко, влучний удар якого практично поховав усі сподівання Суми Обленерго на вихід до напівфінального раунду кубкового турніру Асоціації футзалу Сумщини. Сподіваючись на диво, енергетики теж починають грати 5 польовими, і за 3 хвилини до сирени Євген Хабовець, оформивши дубль, дає своїй команді бодай і мізерний, проте шанс принаймні на серію післяматчевих пенальті. Але «Динамо» використало і свій шанс утримати переможний рахунок, не дозволивши енергетикам реалізувати гольові наміри 3-2 на користь силовиків, які стали першим напівфіналістом розіграшу Кубка АФС. Матч «Фудцентр» Лекс ВСК не без підстав можна було б вважати фіналом кубкового турніру, однак волею долі саме ці два фаворити зустрілися на чверть дорозі до вирішального матчу. Враховуючи надзвичайну важливість цього поєдинку, місце у воротах «Фудцентр» зайняв Олег Хавренко і, скажу відверто, своє завдання у підсумку виконав на відмінно. Щоправда, зайвих хвилювань свого граючого тренера позбавив і захист команди, але були моменти, коли Олег Анатолійович був на висоті. Перший тайм команди відіграли у атаках на зустрічних курсах у співвідношенні 50 на 50.
З наближенням перерви стало зрозуміло, що долю путівки до напівфіналу у цій парі може визначити один гол. Питання лише у тому, хто ж стане його автором. Команди відіграли майже 8 хвилин у другому таймі, і от влучний удар Аділа Велієва вивів футцентр в лідери. Невдовзі команда Хавренка мала кілька ледь не 100% моментів для збільшення своєї переваги, однак м'яч у рамку воріт Лекс ВСК лізти не хотів, а потім настала черга прокурорів перевірити готовність до стресів футцентрівського кіпера. За 38 секунд до сирени Едуард Кодак зрівняв рахунок, і здавалося, все має завершитися після матчевою лотереєю. А завершилося значно банальніше за 20 секунд до кінця матчу. Той же Аділ Велієв примудрився угледіти щілину між тілами захисників і кіпера, потужно пробивши повз них. 2-1 на користь футцентр, який вдруге за кілька останніх днів радує своїх оболівальників вельми необхідними перемогами. Останній напівфіналіст кубкового турніру визначиться у матчі «Рятувальник» на «Сосенергомаш», а конфігурацію пар претендентів на участь у головному матчі розіграшу Кубка ФС визначить «Сліпий жереб». Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини першого лютневого тижня 2018 року. Я нагадаю, що це також усі попередні випуски програми «Спорт-ревю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитись і на сайті ATV.Sumy.ua. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих починаннях. Бувайте!